Дякую, шановні курсанти, панове офіцери, керівництво університету. Для кожного вищого навчального закладу така подія є дійсно визначальною. Я дуже чудово пам'ятаю, коли я 20 років назад стояв так само, як і ви, і приймав присягу. Я хочу, щоб ви для себе уяснили про те, що присяга – це не текст, це не слова. Це слово честі. Це принципи, яким ви маєте слідувати при прийнятті рішень у своєму житті. На сході України іде війна. І все ж таки ви свідомо обрали навчання на військовій кафедрі. Ваш вчинок дуже мужній. І я впевнений, що в разі необхідності ви зможете відстояти свободу та незалежність нашої України. Я хочу привітати ще раз вас із цим днем, із цим святом.